Отак і ріс він у нас. Добряниками кормили його, старалися, бо любили ж. Був у нас таким улюбленцем, син приїжджав з Дніпропетровська, то це для нього було, це спрашує. Мам, я як приїду, треба обов'язково, треба, каже, буде навістити його. Кажу, поїдемо, звісно. Тамара Вакуленко частує косулю печивом. Рік тому Борю, так назвали тварину, знайшов чоловік у сусідньому селі Головківка. Воно було манесеньке, тільки народилося, бо на ножках воно не стояло, мокрий такий був. Вони ж, а мене муж працює мастером ліса, знаю ж всі його. Ну, дітвора прийшла, ж спрашує, що ж нам, що ж ним, куди ж його такий маленький. Ну, муж мене погукав і спрашує, візьмемося вигодувати. Ну, давай-ку візьмемо, будемо кормити його. Ну, а так ми його і випаювали молочком 2 місяці, а потім на кашки, в общем, так і виростили. Другу домівку Боря отримав у просвітницько-розважальному етнографічному комплексі «Зерноленд», що на Чигиринщині, розповідає його засновник Назар Лавріненко. Тут у косулі з'явився власний вольєр та догляд. Ми подивилися на нього, він дуже гарний, він має подобатися дітям. От ми зробили таку повністю клітку, і зверху, і з боків, скрізь ми закрили сітки, тому що він дуже сильно стрибає. От і зробили йому належні умови для того, щоб він тут мешкав. Можливо, знайдемо йому пару. Нині у Зерноленді працюють над створенням власного зоопарку. Вівці романівської породи, косулі, коні та свійські птиці. З ними відвідувачі зможуть погратися та зайти до вольєрів. А ще тут чекають на поповнення, розповідає Назар Лавріненко. Тут нас будуть, поряд далі нас будуть ось кобилки, десь Бог буде лошадка. Поставимо лошадку, от, птицю, індики, гуси, щоб дітки могли з ними погратися, зайти прямо в загорожу і побавитися з ними, відчути, що це жива тварина, жива птиця. Ідея зоопарку вона виникла не сьогодні, вона виникла значно раніше, тому що дітки приїжджають до нас частенько, і міські діти переважно, вони хочуть побачити живих тваринок. Своїми враженнями від тварин ділиться другокласниця Маргарита Ковальова. Дівчинка приїхала до Зерноленду разом з однокласниками на екскурсію з міста Кропивницький. Вони подобаються, вони такі пушисті, як котики. Вони різних кольорів, пушисті, добрі. Зі слів вчительки початкових класів Наталії Полякової, на дітей таке тісне спілкування з тваринами впливає позитивно. Діти наші проживають в місті Кропивницькому. Звичайно, для них це дуже цікаво. По-перше, вони ніколи не бачили живих тварин так зблизька. Це тільки другий клас і наша перша екскурсія в живу природу. Тому якраз зараз ми з природознавства це все вивчаємо, і діти спостерігають зараз це своїми очима. Тетяна Рева, Олександр Кулик. Новини.